Міністерство охорони здоров'я України розпочало закупівельний процес лікарських засобів на 2018 рік. Про це повідомляє прес-служба відомства. Пропозиції до проекту переліку ліків, які придбають за кошти державного бюджету, будуть приймати протягом 5 днів. На обговорення винесли 26 номенклатур, ще 16 додадуть найближчим часом. Реформа пенсійного забезпечення працівників силових відомств стартує з 1 січня 2018 року, навіть у тому випадку, якщо Верховна Рада не встигне розглянути відповідний закон до кінця цього року. Про це сказав міністр соціальної політики Андрій Рева. Законом передбачено, що в результаті осучаснення пенсії підвищаться для кожного індивідуально в залежності від стажу та розміру грошового забезпечення. В середньому підвищення становитиме 1500 гривень. Більше 2000 пачок сигарок вилучили митники на посту Ужгород. Там сьогодні вночі їхав до Словаччини громадянин України. Він обрав зелений коридор і повідомив, що не везе нічого забороненого. Проте митники скерували автомобіль на поглиблений огляд. У результаті виявили тютюнові вироби з акцизними марками України. Їх оцінили майже у 48 тисяч гривень. За порушення митних правил тютюн та автомобіль і іноземця вилучили. Черг на кордоні не буде. З 25 грудня розпочинається зимовий туристичний сезон. У зв'язку з тим, що у святкові дні на пунктах пропуску європейсько-українського кордону кількість туристів збільшується, прикордонники вирішили збільшити кількість нарядів, що черговатимуть на КПП. Крім того, починаючи від католицького Різдва, європейські перевізники припинять рух через кордон. Тому туристичні автобуси на КПП Ужгород-Вишнє-Німецьке пропускатимуть вантажними напрямками. Затримок у оформленні транспортних засобів, будь-яких питань, які пов'язані з пропуском через державний кордон, ну, практично не буде. І посилення, як і в Мукачівському загоні, буде офіцерами з управління прикордонних загонів, для того, щоб можна було здійснити оперативно прийняти рішення щодо пропуску тих чи інших категорій осіб, які слідують через державний кордон. Від 50 і до 1000 гривень просять за ялинку в Ужгороді. В місті є спеціально визначені місця продажу новорічних красунь. Біля ринку Білочка, на вулиці Бородіна, біля Нового ринку, на вулиці Занковецької. Біля автовокзалу Ужгород-2, біля ринку на вулиці Загорській, на ринку Нива і на площі Курятовича. Всього на цей рік передбачено для продажу 26,5 тисяч новорічних ялинок. Привозять в Ужгород новорічні дерева з Міжгірського, Воловецького, Березнянського та інших районів Закарпаття. І навіть поза меж області. Ужгород зазеленів. У місті запрацювали ялинкові ринки. На вулиці Бородіна не називають точних цін на новорічні дерева. До того ж, вони без чипів. Стрічки з номерами є у продавців, але чомусь вони їх тримають в кишені. На запитання, чому ялинки без пластикових бирок чи стрічок з штрих-кодом, кажуть: дорогі чипи, якщо хочу дерево стрічкою, то маю доплатити за неї. Ялинка коштує чіп 90 гривень, плюс купити. Оця бумажка коштує 90 гривень. І купуйте ялинку, за 200 гривень я віддаю той чіп і ялинку. А от в іншому місті продажу ялинок на площі Курятовича теж всі дерева без стрічок. Продавці мають всі дозвільні документи на їх продаж у машині. І здалеку нам демонструють їх наявність. Купили ці дерева в Міжгірському лісгоспі. Про те, що чіпи теж купувати треба, чують вперше. В лісгоспі видаються чіпи. Є чіпи наклейки, є чіпи такі, ну, різниці. Ну, тобто за них окремо платити не треба? Ні, звичайно, ні. Як можна окремо? Якщо людина треба їй чіп, ми її ставимо чіп. Якщо їй не треба чіп, ми оставляємо чіп, але в нас є ця кількість, яку ми маємо продати, і все. Ужгородка Марія купила маленьку ялинку за 50 гривень. Відсутність чіпа її не хвилює, хвилює інше. Зато вона не вирізана з верхушки. От гляньте, там от товсті стовбури обрізали високі ялинки. От це вже преступлення, а от ця ялинка виросла за пару років собі. Михайло Галенбек – американець, який вже 6 років живе в Ужгороді. Купує живу ялинку, бо так звик в Америці. Відсутність чіпа його не бентежить, бо навіть не знає, для чого вони потрібні. О, я побачив, але я не знаю, що означає. Легше рахувати або означає, що ростила. Дозвіл на продаж такої ялинки. Ага, класно. Ну, я не знав. Загалом цьогоріч на Закарпатті затверджений ліміт на реалізацію 26,5 тисяч ялинок. Визначити, чи легальний продаж тієї чи іншої ялинки, нескладно, каже прес-секретар Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства Юлія Давидова. Вона прикріплена до ялинки, її зняти не можна, вона як запломбована, і на ній написаний номер. Можна вбити його навіть, такий є мобільний додаток, в інтернеті перевіряєте за номером і вже бачите,
вона придбана, ця ялинка. Чи вона придбана на Прикарпатті, чи в лісництво Закарпатської області. Ну, от таким самим чином. За продаж на ринках незаконно зрубаних ялинок передбачений штраф від майже 400 до понад 1800 гривень, залежно від завданої шкоди. 100 студентів та 35 аспірантів будуть отримувати щорічні академічні стипендії Кабінету міністрів України. Відповідне рішення ухвалив уряд. Підвищені стипендії одержать кращі студенти та аспіранти, котрі мають значні успіхи в навчанні та науковій роботі. Їхні кандидатури позапропонували заклади вищої освіти. Аспірантам стипендії призначені на рік, а студентам – на перший семестр 2017-18 навчального року. Різниця між фактично виплаченими коштами за цей період та призначеними стипендіями буде відшкодована. Волонтери організації «Купи зустріч, подаруй дитині свято» не тільки підбили підсумки акції, а й вже вручили подарунки малечі. Цьогоріч зібрали майже чверть мільйона гривень. Проте це ще не остаточна сума, оскільки не всі викуплені лоти вже оплачені. Першими волонтери відвідали дітей Перехрестівської школи-інтернату. Хочу телефон. Який телефон? Сенсорний. Мені треба сенсорний телефон, розовий, ляльку, та очки та спінер. Ну, знаєте, колонку там на флешку та навушниках, та там вертоліця на пульті. Це найбажаніші подарунки, які хотіли б отримати на Миколая вихованці Перехрестівської школи-інтернату у Виноградівському районі. Ця школа спеціалізована. Тут навчаються діти із затримкою інтелектуального розвитку. Всього їх 41. Кожен рік волонтер не тільки на Різдвяні свята, а протягом, як кажуть, календарного року приїжджають з Голландії, голландці допомагають, приїжджають французи, благодійний такий фонд, є там літні люди. До волонтерів постійно потрібно звертатися для того, щоб підтримувати заклад у належному стані. А на День Святого Миколая у закладі особливо людно. Вручати дітям подарунки приїхали волонтери організації «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Акція проводиться щорічно перед Днем Святого Миколая. Протягом місяця лоти, а це люди, з якими можна зустрітися, виставлені на інтернет-аукціоні. Після його завершення три дні підбивають підсумки і збирають гроші. Цього разу дітям привезли індивідуальні подарунки, а це солодощі і фрукти, також канцелярські товари, ще засоби гігієни та спортивний інвентар. Проте найголовніше – привезли з собою свято. Наразі ця сума коливається, тому що кошти ще не зібрані усіх лотів. Ну, наразі є 234 тисячі, якщо я не помиляюся, там із якимось… Ну, наразі ще лоти не оплачені, тому ми думаємо, що сума буде більша. В цей дитячий заклад ми потратили в районі десь 15 тисяч гривень, може й більше, ну 20 десь. Найдорожчий лот акції Еріка Готра також відвідала Перехрестівський інтернат. Сьогодні здійснилася одна із моїх мрій, і я дуже щаслива. Я завжди хотіла побувати саме в такому місці і побачила ці очі, які вірять в диво, які мають надію і емоції щирості, емоції вдячності, емоції любові. Я дуже щаслива. Волонтери з педагогічного факультету Мукачівського державного університету також вже вп'яте приїхали до діток з концертною програмою та подарунками. Збирали кошти виключно зі студентів та викладачів факультету. Назбирали близько 20 тисяч гривень. Ми зібрали, скажімо таки, немаленьку суму коштів, на яку ми придбали і гігієнічні засоби, миючі засоби, іграшки, зошити, розмальовки, олівці, ручки, ляльки і, звичайно, подарунки, яким найбільше діти радіють – це солодощі, фрукти, мандарини і все інше. Привітати вихованців зі святом прийшов і колишній учень Перехрестівської школи-інтернату, учасник АТО, який вже 3 роки воює на Сході. Зараз чоловік приїхав у 15-денну відпустку. Шлях, ну я що хочу сказати, щоб вони були мужніми, щоб не падали духом. Це саме головне, що треба в житті – не падати духом. Іти далі, двигатись далі, старатися чомусь, стремитися. Збір коштів в рамках акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято» проводять лише раз на рік – перед Днем Святого Миколая. Але грошей, які вдається зібрати, а цьогоріч це майже чверть мільйона гривень, вистачає, аби допомагати не одному дитячому закладу протягом всього року.
21 грудня на високогір'ї Закарпаття зберігається другий рівень сніголовинної небезпеки. На дорогах ожеледиться. Очікується хмарна погода, вночі часом сніг, вдень місцями слабкий сніг, мокрий сніг, подекуди туман. Температура повітря вночі від 0 до мінус 5 градусів морозу, вдень в горах місцями мінус 6, мінус 9. В Ужгороді хмарно, вдень без істотних опадів, часом сніг. На окремих ділянках доріг ожеледиться.